Волинські громади з початку 2024 року витратили на рекламу у медіа 900 тисяч гривень. Як повідомляє видання «Інсайдер Медіа», журналісти проаналізували закупівлі, проведені на майданчику «Прозоро» з початку цього року. Органи влади на розміщення інформаційних матеріалів у ЗМІ замовили послуг на 889 тисяч 296 гривень. І половину з цих коштів, 417 тисяч 311 гривень, освоює ТРК «Аверс». Як повідомляє «Інсайдер Медіа», цікаво те, що якщо враховувати закупівлі, перемогу в яких здобули такі ЗМІ, як ТОВ «Слово Волині» та інформаційне агентство «Волинські новини», що відносяться до медіаполу Ігоря Палиця та Степана Івахіва, то ця сума сягає більше ніж 650 тисяч гривень. За інформацією журналістів, чи не найбільше коштів зі свого бюджету на інформаційні послуги витрачає комунальне підприємство «Луцька міська стоматполіклініка», навколо якої у цьому році розгорівся скандал через конфлікт між новою керівницею Любов'ю Яковчук та трудовим колективом. Загалом на телевізійні програми та інформаційні послуги з початку року стоматполіклініка передбачила 232 тисячі гривень. Також ДКП «Луцьктепло» витрачає майже 100 тисяч гривень на вищезгадану ТРК. Стільки ж майже оплатив і департамент ЖКГ Луцької міської ради – 99 тисяч гривень. Також майже сотню тисяч гривень обійшлися бюджету інформаційні послуги для департаменту освіти Луцькради. Їх теж заплатили «Аверсу». Виникає запитання – навіщо? Користувачів соцмереж ця інформація обурила, адже ці кошти можна було б направити на більш важливі в час війни цілі, а не на піар.